друзі! Я щиро вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас рецепт ще, мабуть, моєї бабусі. Я стільки експериментувала і хотіла, щоб приготувати для вас, показати ось ці вареники, які колись готувала бабуся. Було дуже багато невдалих спроб, але я нарешті знайшла ці ідеальні пропорції. І тому сьогодні ділюся з вами рецептом найсмачніших вареників, які тільки я готувала. Поки сезон смачних ароматних ягід, будемо готувати. Ну, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Давайте готувати разом. І розпочинаємо з приготування тіста. Я беру дріжджі, дріжджі використовую живі. Якщо хочете, замініть на сухі, беріть їх у 5 разів менше. Додаю сюди 1 ложку цукру та частину молока. Молоко у мене злегка підігріте, можна сказати, кімнатної температури. Не використовуйте молоко із холодильника. Перемішую до тих пір, поки дріжджі повністю не розчиняться у молоці. Додаю з загальної маси декілька ложок борошна. І також перемішую. Готуємо таке ріденьке тісто, опару робимо. Перемісила все до однорідності і залишаю на декілька хвилин. Зазвичай у мене це займає 10-15. Бачите, дріжджі гарно вже почали рости, означає вони свіжі, хорошої якості. Тоді замішуємо тісто. Додаємо сюди дрібку солі, решту молока. Ну і, звичайно, борошно. Борошно я відразу все не додаю, частинами замішую. Гарно вимішую тісто. Як бачите, я беру завжди таку велику миску в об'ємі, щоб легко було в цій мисці вимішувати. Дуже важливо дріжджеве тісто гарно вимісити. Вимішую до тих пір, поки воно не починає відставати від стінок миски. Як тільки починає відставати, це означає, що вже потрібна нам консистенція. Воно й до рук уже не липне так, і від миски відстає, коли ми його вимішуємо. Бачите? Все, тісто готове. Даю йому підрости, це зазвичай займає хвилин 30-40. Тим часом я підготую начинку. У мене є трішечки сиру кисломолочного, додаю цукру до смаку і один жовток. Можна цього і не робити, якщо у вас немає сиру. Просто готувати з ягодами. Я ж хочу зробити таку начинку дует, як я кажу, вареники дует. Сир з ягодами – це дуже смачно і діти мої просто в захваті. Начинка, сирна начинка готова. Якщо хочете, додайте ще трішки ванілі для аромату. Але у мене домашній ароматний сир, то не хочеться перебивати цей вершковий смак. Ну і наступна начинка – це чорниці, ягоди. Ми заїхали з дітьми в ліс випадково, назбирали чорниць, і вони замовили у мене такі вареники. Тому готуємо. А особливо, а приготувати вареники з ягід, які самі зібрали – це дуже смачно. Гарно вимила і висушила на рушничку. І тепер ці ягоди, які просохли, я додала сюди 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. Можна взяти звичайний, але мені з кукурудзяним краще. І перемішую. Завдяки цьому в наші вареники не так сильно будуть текти. Все, підготовила начинку і варенички, тісто підросло. Подивіться, яке воно гарне. Будемо формувати вареники. Їх дуже легко формувати, тому що вони великі, такі колишні, справжні українські вареники. Я беру частину тіста і розкачую його за допомогою качалки. Звичайно, тісто присипаємо борошном, тому що воно злегка ліпне до робочої поверхні. Дуже гарно позириться, вже воно видно, що це хороше тісто. Дивіться, розкачую я не дуже тонко, але й не грубо. Я не хочу, щоб в мене вареники були такі з дуже багато тіста. Я хочу, щоб було багато начинки і трішки тоненького, м'ягенького тіста. Тому розкачую десь приблизно товщиною 5 мм, ну сантиметр. Вона в мене в діаметрі 6 сантиметрів. Або можна стакан, загалом така як півлітрова банка. Без помічників не обходиться, тому вирізаємо вареники разом із нашими помічниками, які збирали ягоди. Дуже добре формувати вареники, коли вони полежать десь 5 хвилин.
тоді тісто стає таке ще кращим, ще легше його ліпити. А обрізки зліплюю в кульку, відкладаю в сторону, ми її також використаємо. Дивіться, перший вид вареника – це начинка дует, беру сир і ягоди. Ну і зліплюємо ось такий великий вареник. Його можна формувати як звичайний вареник, а я ще зверху ось так защіплюю і буду їх варити не боком, а так стоячи. Тоді ваша начинка точно не протече. Ліпити їх дуже швидко і дуже легко. А вже коли формую вареники самими ягодами, ви ж замітили, що в начинку я не додавала цукор. Я беру ягоди, додаю до вареника, а зверху цукор. Завдяки цьому наші вареники не пливуть. Інакше, якщо перемішати ягоди, вони почнуть пливсти, їх стане важко ліпити. Не знаю, мене так ще і мама вчила, і бабуся, тому роблю так. Ліпити їх дуже легко. Ще я робила трошки звичайним вареником, трошки такими із візеруночками. Тут уже як дозволяє ваша фантазія, так і робіть. Загалом з цієї порції виходить приблизно 50 вареників. Варити їх будемо на пару. Колись бабуся, пам'ятаю, брала таку величезну каструлю і зав'язувала марлю. Я маю ось таку решітку, тому це ще легше. Я викладаю її на каструлю з киплячою водою, гарно змащую олією і викладаємо вареники. Зверху накриваю кришкою або ось такою мискою скляною і варимо на великому вогні рівно 5 хвилин. Через 5 хвилин наші вареники готові. Першого разу трішки погано змастила і перший вареник в мене приліп. Нічого страшного. Далі я цю решітку кожен раз, коли викладаю варенички, я кожного разу змащую олією. І все, подивіться, яка краса. Можна, звичайно, змастити розтопленим вершковим маслом. Я ж просто присипаю трішки цукром. Ну що ж, друзі, подивіться, який прекрасний результат, скільки вареничків у нас вийшли. Вони неймовірно пухкі, смачні і ароматні. Вже штучок 10 мої дегустатори скуштували. Ну і мені не терпиться показати вам результат. Дуже багато ягід, соковита начинка, ось така краса і смакота. Дуже рекомендую приготувати вам саме ці вареники. Це щось неймовірне. Скільки соку? Ну і, звичайно, хочу показати, які варенички з сиром. Вони смакують і холодні, і теплі. Подивіться, це, як я кажу, вареники з начинкою дует. Хочеться гарно розірвати, щоб вам показати. Це неймовірно смачно. Ну що ж, мої хороші, а я буду надіятися, що такий рецепт вам сподобався. Якщо так, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.